Без черг та біля дому на Дніпропетровщині запрацював податковий мобільний сервіс. Спеціалісти управління за графіком їздять регіоном і надають послуги тим, хто сам до державного органу дістатись не може. Як саме працює мобільна податкова, бачила Аліна Моренко. Єгора Олександровича поганий зір. Похід до державних органів для нього завжди проблема. Коли почув, що приїде мобільна податкова, вирішив оформити одразу кілька довідок. У мене просто не вистачає часу поїхати, одержати справку о доходах. А з мобільним центром обслуговування приїхали і на місці я все зробив. Звичайний мікроавтобус, а всередині міні-офіс. Мобільний центр обслуговування платників – це робочий орган Головного управління ДПС у Дніпропетровській області, в якому надаються адміністративні послуги, приймання податкової звітності. Запустили мобільний офіс, бо людям із віддалених куточків області важко діставатися центру обслуговування платників, кажуть в управлінні. Аби скористатися послугами мобільної податкової, треба мати лише паспорт та ідентифікаційний код. Пишете заяву і за 3 дні маєте відповідь. Уже оформлену довідку або документи можна буде отримати у 2 місцях. Він або з'являється до центру обслуговування, або з'являється на наступний, де буде мобільний центр обслуговування. Отримати послуги на виїзді можуть всі, у тому числі підприємці. Платники можуть отримати будь-які консультації, надання інформації щодо переваг електронних сервісів, можливість надати будь-які документи для декларування, для отримання будь-яких довідок. У мобільному центрі обслуговування платників можна оформити довідку про доходи, здати документи для декларації, отримати реєстраційний номер картки платника податків, відзвітувати про роботу підприємства, а також отримати консультацію спеціаліста. Також податківці проводять лекції про роботу електронних сервісів. Усе це в межах всеукраїнського волонтерського руху «Допомога людям з інвалідністю». У Дніпрі завітали до товариства сліпих. Ми підхопили цю ідею волонтерського руху в межах надання послуг саме такій категорії населення. У найближчі 3 дні мобільна податкова обслуговуватиме людей з інвалідністю саме у Дніпрі. Далі поїдуть областю. Куди саме, інформуватимуть на сайті. Аліна Моренко, Богдан Пападін. Деталі.